партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та дядя ведуча Марія Печковська. 8 травня відзначають Всесвітній день Червоного Хреста. Організацію заснували ще 150 років тому у Швейцарії. В Україні Червоний Хрест існує 95 років і зараз там працює близько 8 тисяч людей. Якою ж буде погода? 8 травня, в день заснування Червоного Хреста, вам розкажуть тернополяни. Добрий день, мене звати Юра. Прогноз погоди на 8 травня для мешканців області – малохмарна погода. Вітер сильний, температура повітря вночі десь 15 тепла, в день 23-28 тепла. Я вас запрошую виходити на двір і грати в м'яча. Привіт, мене звати Іра, і я прочитаю прогноз погоди на 8 травня для тернополян. Малохмарна погода, вітер сильний, температура повітря вночі від 11 до 13 тепла, в день від 25 до 27 тепла. Бажаю всім школярам легкого закінчення навчального року. 8 травня відзначає День пам'яті святого апостола Марка. У народі вірять, що у Марка є ключі від дощу, і кажуть, якщо у травні три дощі добрі, то і хліба буде три роки повні. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.